Я Поліна, мені 9 років, я приїхала з міста Волноваха. Мама поїхала на роботу, потім вона там побачила танки. Вона потелефонувала тату, він сказав, да ну як це можуть на нас напасти. Вона йому сказала, да це точно, а потім почалася сипатися штукатурка з потолка. А потім я одягнулася, склала портфель, виходжу у коридор, а тато говорить, що я не піду сьогодні в школу. Перший день не було можливості виїхати за великого натовпу людей, а на другий, на третій день вже пропав зв'язок. У цю ніч ми сиділи у підвалі і ми грали ще у города на п'ятий день, коли ми там сиділи. І мені випав город на букву М, і я сказала Москва, і полетіли гради. Там нас чуть ли не привалило. Тому я тепер боюсь дальньої тривоги, тому що я думаю, що думаю, що зараз почнуть стріляти. В мене досі буває, що дім перед очима. Мілаша дуже молодша, вона взагалі, мабуть, місяці 3 вона під сирени одразу засипала. Вона в підвалі ще у Волновасі, потім ми в Пологах застряли в підвалі майже на 2 тижні. І коли починалися обстріли, вона засипала. І було таке, що вона спала по 15-20 годин. І вже ми приїхали сюди. Під час сирени вона просто казала, я хочу спати, лягала і спала. Коли почала малювати. Вона і до цього малювала, але якось в березні вона взагалі їла і малювала, і відмовлялась від їжі, все время малювалася. Ми зараз южноукраїнські живемо. Я себе тут відчуваю безпечно, в мене тут вже є друзі, є знайомі. У мене дуже багато красок, ось вони усі, які в мене є. Коли малюю, я можу виразити свою емоцію, можу намалювати те, чого ніколи не було і не буває. Я намалювала навіть малюнки, як там ракети літали, як ми виїжджали з Волновахи, там є будинок, який ми виїжджали, як з Волновахи. Там я малювала дуже багато малюнків, і вони мені дуже подобались. В мене вдома були на чердаку дуже багато ящиків з моїми малюнками. Мама їх збирала, клала у ящик, тато їх вносив на чердак. Я так думала, що я, коли виросту, побачу свої малюнки, як я малювала цей, а зараз я малюю і продаю на ЗСУ. Я малювала, зараз знайду, якщо я його ще не продала. Дельфіна малювала, і дуже багато малюнків малювала. Тут 38 малюнків зараз. Ось дельфін, ось такого я дельфіна малювала вдома. Я його ще акварелью малювала, але він в мене розтекся. На мамі знайома купила його. Вона продавала в інтернеті наприкінці весни, на початку літа. Виставляла в Інстаграм і продавала. Частину коштів вона переводила з ЗСУ, 50% залишалось їй, але потім вона купила за них каску для моєї сестри. Привіт, Оля. Ти вже прийшла? Так. Проходь. Сім'я квітів, так? А чи ти знаєш, як вони називаються такі? Ой, пробуй. Щоб получалося радувати. Тому що сонечко тут завжди сяє. Оля, коли туди пішла, вона якось вона розкрилась. В неї як друге дихання відкрилось. Вона все время сиділа в телефоні, малювала, дивилась новини, запитувала постійно про будинок, а що з тим, а що з тим, а ті виїхали, а ті виїхали, не виїхали. А ось як вона почала ходити, в неї, я не знаю, як об'яснити, вона просто сидить, чекає, коли вона піде на заняття, все, вона на вулицю почала виходити, на гімнастику пішла.
Рибок ми в Волновасі брали на ринку, а потім ми почали їздити у Маріуполь, там більше вибор. Там були і змеї, і таракани, якісь їх кормили, і ящериці, і хамелеони були, і дуже багато рибок. Ми їздили кожні вихідні у Маріуполь, там було дуже багато. Коротше, був великий центр, називався цей. Центр дуже був, і там був Смайл, і Порт-Сіті називався цей здання, а зараз від нього, мені кажеться, нічого не залишилось, тому що там один КРК залишився. Музичок, так? Це можна позайматися пару хвилин. Я подкажу.